Інфекційна лікарня номер 21 у Дніпрі – одна з найперших у регіоні почала приймати хворих на COVID-19. На коронавірусній передовій – медики. Вони віддано протистоять хворобі та рятують пацієнтів. Серед тих, хто дбає про лікарів і допомагає їм не заразитися, і партія «Європейська солідарність». В якості меддопомоги – сотня захисних костюмів та 150 літрів антисептику. Народний депутат Михайло Забродський переконаний – це те, що завжди стане у пригоді медикам. Звісно, цього, мабуть, замало для того, щоб повністю подолати спалах коронавірусу, зокрема, в місті Дніпро. Але в будь-якому випадку вважаємо, що наш скромний внесок в загальну справу буде доречним. Ми вважаємо за честь і за наш громадський обов'язок. І політичний обов'язок в цій ситуації – підтримати такі лікувальні заклади, які зараз знаходяться в буквальному сенсі цього слова на першій лінії боротьби з цією небезпечною хворобою. Наразі в медзакладі на лікуванні 16 пацієнтів, 17 очікують на результати досліджень. Лікарі кажуть, постійно контактують із хворими, тож у засобах індивідуального захисту та дезінфекторах велика потреба. Їхній запас закінчується швидко. Це будуть комбінезони біозахисту, які дозволяють заходити в зону ризику зараження коронавірусною інфекцією. Відповідно, вони захищають на 100% наших працівників від зараження коронавірусною інфекцією. В каністрах знаходиться спирт вмісні, антисептики, якими будуть обробляти руки наші лікарі і медичні працівники, а також будуть оброблятися поверхні, на яких може знаходитися вірус коронавірусної інфекції. Це вже другий транш допомоги медзакладу. На днях «Європейська солідарність» передала лікарні обладнання, яке допомагає визначити рівень кисню у крові пацієнтів. В ближайшее время, скорее всего, будут там и маски, и перчатки, и защитные костюмы. Безусловно, будут и антисептики. И мы планируем это делать как можно чаще во всех больницах, в которых нуждаются данной помощью. Окрім гуманітарної допомоги медикам, партія «Європейська солідарність» разом з фондом Петра Порошенка дбає і про пенсіонерів та малозабезпечених. В умовах карантину їм прямо додому доставляють продуктові набори. Олександра Фільде, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».